Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Зараз покажемо вам, яку ми придбали кобилу. Машка вийшла. Марічка. Такого звіра супер. Хотіли готовичу. Практично так гуцук. Так. Ще більше наше. Придбали її, щоб вчити своїх лошат, але вона скоро народить. Скоро вона лошатку буде мати. Значить, зможе буде коло неї навчити. Кобилі 12 років, я там казав. На відео, що 13, я сам не знав. Так ще 6 років її купили. Як газди її купили, було 6 її років і 6 у них було. 12 не буде 13. 12 років. Йдемо її запрягати. Зараз будемо вігнити лошата. Попробуємо, як то буде йти. Навіть така грива була, вона повітрила. Так, до коліна ж було. Покажи шлею. Машці спеціально шлею купили. Заказали на неї нову. Вино. Та трохи звірюка. О, що є? Вона ще до тебе не привикла, вона мусить щось показувати. Ну. Рубиш. Машка, що є? Тут ще коні. Коло неї взагалі-то жінка ходила. Вона не була на дворі, знаєш? Ну. Чесно, така глютячка, але вона, ну, якщо боїться вона, так поняв. О, що робиш? Оце зеренця ти дав, ти маєш. Сікса, блін. Зумбела, нові, сір новий, як кажуть. Шлея. Зуб. Так. Башка, бля. То вона, що до колін висіла, вона була й обірвана. Запутана. Ну, лише запутана. Лосята дивляться так на неї. Зараз путь дорожку. Вона як вже рабиться, певно, я не знаю. Ну, та нормально тут. Не бійся, Вася. Я тебе спасу. Марія батьківна, блядь. Я тебе спасу. Я її не вбіжаю, би ви знали. Ні, ні. На що ви це собі? Де зможе гакнути, на неї треба. Ну ж казала жінка, що треба жорстко з ним. Ну як так? А я жорстко. Віщ. Крикнути. Щоб вона чула, що хазяїн є. Віщ ти на мені. Йома. Машка, ти ти ж кожен день пасеш. Зараз. Йома. Блять, Марія, бач. Віщ.
третя партія мати. І ці там дуже довго. Назад, назад, назад. Ну, у неї вімні вже. Де? Ну, ззаду ведеш як? Зерно, може, тепер не буде. То не давай їй. О, сік-сад. Вона може вже зробитися. О. Вона вже буде сходити. Може, вона не хоче? Може, не хоче. Щоб ти її запрягав. Та ззаду два сір. Ну, це вже запалить. Встань коло неї. Встань коло неї. Ні, бо вона нічого. Вона скоро буде зробити. Марія, стій! Стій! Можу не спати? Так, поїду. Сіла? Включила. Плохи не знають плаща, та й ти ззаду сіла. Але що сплендують? Маска їх було. Вона би не маску не дає. Ну, а на що ти? Ззаду Машка спере. О, купали. Як все включилось? Там уже за дорогу. Так, тебе за асфальт має поїхати. Так, переїдемо ти. Включилося. Все, переїхали ми дорогу. Асфальт переїхали. Так, головну. Слава Богу. Нормально. Тут Вася руками махав, вставайте машини. Машини літають, це найгірше переїхати. Та де, він навіть не тормозив, він летів собі так і як летів, так і летів собі. Через найгірше переїхати через це. Ну. Через заплатну літра. Так, тут уж машин постоянно. Це не селом їхати. Нічого, нормально. Душно, в ним було хаті. Лінісе, ми туди їх будемо показувати. Так. Бігонем їх вже на пасу. Бігонем вже на день і ніч їх, ні? Так, ну то так далеко ж не буде. Та ж не буде. Якщо щось на ланцах їм не вдасться, будуть це, бо вони обдирають ноги, вони вже пообдирали. То я її віджену сюди джокера, ти приселю на ланца, їх спустив. Ну а може пастух поставиш? Може поставлю пастух їх. Бо не бедіть. Може, там би не мішало, бо там є худобач. Так. Ну але тут пасовисько велике. Десь з цього боку може поклати пастух. Долежку. Кладу пастух і це. Ти навіть як не буде, будемо швідром, легше я приїхав дав, заніс два відра, блеску пастух до чорного доходив. Так. Попри дорогу. Зараз може подумаю, може десь буду мати час дійсно пастух зроблю для них. І не буду переживати, бо вони ноги десь не запутались. Так. Сюди так ніхто не пасте, Олешко. І возьму той ящик собі в фіру, запряжу Машку. Покладу акумулятор. Ну, патики є. У підголовку, їду яка стоячок забрати, патики у фір. Готові вже. Заб'ю. Але вони це як. І це було вдома добре б'ють, чи ти по сусіду.
Але вони щось, я бачу, що легенда ходила на них. Це побуду коло них. А ні, то буду на ніч приходити ще на ланці зразу. Поки що ти не носить. Та будемо видіти, як, але. А будемо, чи є де пастух там чи собаки. Дівчатка, ви дівчатка. Смішні ви такі. Вони, але ми теж, знаєш, странні. Лошета кобили не знаю. Колофір ходити не знаю. Ми зразу запрягли. Запрягли, так. Машка. Машка кінь, ми вже десь років 15 назад їхала. Може, але кайф, собі їдеш і кайфуєш. Машка нервується через них, бо їх теж не знає. Тихонько. Ось від того боку їх водив. Це пігу ліпше їх. А, Машку буду, можу давати в оренду, але не в жеребець. Хто хоче з цих сіл окружаючих, Олешків, Вошківців, Любківців. В Любківців хто возьме Машку? А то їх кусає далі. Ну кого воно? Кому треба до обіду 500 гривнів. За день, 1000 гривнів в день кобилу взяли собі в оренду. Далі будка... Але кобилу стінувати. Далі ще будуть писати, що тобі лежалося в голові. Боже, як гарно все позеленіло вже. Почало розцвітати. Ми вчора були в Мунії. Емоції зашкалюють. Ой, а то вода невелика? Вода велика. Машка збуксирувати. Точно? Ну чего, шой? Капку дай, на. Это будет зараз на воду, не знаю, не знаю, как мне воды не видели. Я могу сюда пробовать. Не знаю, как мне воду зайти, то все будет по воде. Зараз починає хлёпать. Йогань. А це ще їсти на ходу хоче. Холодно. Перевели їх на ці пасовиська такі. Машка теж це не виділа, напевно, води. Та таки не виділа. Води по чергу, рівно з під дубком води було. Хотіли вам показати, зараз як звідти будемо вертатися, може це. Бо лощета, не знаю, це уперли. Це теж стала. Це уперлася теж. Не знаю теж. Поки. Що де стала? Вона води не виділа видко. Ми зараз покажемо, як ми переїхаємо це. Вже лощета зайшли, вона уперлася. Вона вже рушила, ці уперлися. Але да. Нічого. Натягла їх по. То вони навчуться до води, бо наші коні всі так, знали воду. Воду. Ну а що? То вода глибока, я зразу це. А тут як, або пастух городити. Пастух або одного коня якогось приселювати. Але треба, аби вони привикли до якогось коня. А вони махом привикли до коня. До неї це. Бо вони... У нас лощі і так буде вже там не зможе пасти. Бо вони. Ну... Сюди. Або джокер, але джокер буде тут гонець. Джокер не вдома сидить. Так. А тут їм. А тут їм приселюють лощі. А це найбільше. Тут худоби нема. Оця сторона, так. Тишина. Ми їдемо на наше село, бо ми це приїхали в другому селі. Так класно, я так люблю ці місця, що капець. А то ти того літа як ходив, так? Я літом іду сюди. На півднин. Я не знала, що там кладка на якій. Але ти не казав хоч. Та й звідти.
дуже класно, капець. Ще такої трави нема, але ми їдемо туди. І тут добре, що тут річка коло зразу. Так, річка тече. Що з водою проблем нема. По правій руці тут річка Чорнява. Село Коханівка, річка Чорнява. Не замерзло? Ну, так. Гать, ма, гать. Я так думаю, що і тут їх буду вчити, певно, запрягати. Саме ліпше, от такі дороги, я всі дороги знаю, до гори, ну, туди, на Любківці, на Кілихів, навколо. Та тут капець. Ну, а ти так їздив із Баронесу. Так. Перший раз Баронесу з цього. Бляха, як із Барбу. Де дорога? Ось цю дорогу я їхав. Туди до Грузі росли. Та шлею сюди взяв, ланцю взяв, Машку приїхав. Тут запряг одну, одна собі бігає. Поля мені. Ну. Так пару разів їх запряг. Але десь під осінь їх буде запрягти. Добре, що включимося там далі трошки. Так, ну покажи, це ми аж тратили стік хащі, їдемо зараз. Так, так. Зараз десь повертаємо наліво і так валимо на Любківці. Тінка сама ти не знає, де ти, то я. Ладно. Він наликоників наших. Щоб вони на ланцах навчилися, би Бог поміг, би всього не обдирали. Бо зразу я там коло хати їх присилю, вони трошки ноги пообдирали. Це наша легенда. Це арочка. В'йошо! Так, тут якась така млака, погана трава зараз. Приїду потім скутером, переб'ю їх туди далі. Нема ж такого. Думаю, що вже тут як лише їх так. Вони пасуть. Мар'яна на стражі з Машку. Та як файно ви дивитесь. Та ефіру нову зробити, драби. Сила, ви знаєте, що взагалі, собі купив цю кобилку, коні вігнати, це миле діло. Ну, а що ці кобилки? Я вів все в руках водив, то далеко, 4 кілометри десь, якщо не більше, то де більше. Це кобилу поїхав, відвісло щета. Я не знаю, чи піде Джокер сюди ще цей рік, чи не піде, буду, ще не знаю, думаю. Що не піде, ні? Піде Машка, якщо буде тут вже ребеси собі. Так, злітається. А це Машку присилю. Так, а ті? А ці. Вона якась щуриться, кусає, що їх буде відгонити, бо вони за нас до неї не лізли. Ні? А легенду, ковинек. Легенду Ярію спустять, і вони тут будуть собі як в заповіднику. Це поки ще це пасовиско тут. Поки я ще тримаю в дій коні. Це якби, не дай Бог, ще би це щось хтось забрав, це капець. Але най Бог боронить. Це вже взагалі ми лишимося без нічого не йде. І так вже на балконі треба тримати коні. Коні круглий рік треба лише сіно буде. Так, на стайні. І так Джокер, певно, буде на стайні круглий рік вже. Вже так гірцює капець, я не знаю. Я хочу його з Машку запрягти, десь запряжу. Добре, ми ще зараз включимося через воду, як будемо йти. Бо ми перше не показали, то сіпалися, вони не йшли. Що там на кукаву не дуже хочу, зараз туди їх потім пустю. А я все одно буду вівса підвозити лошачкам. Їх так ще будемо лоїти трохи. О, файно пасуться. Класно. Красота капець. Добре. Зараз на вечір поїдеш, подивишся, як воно. Так, я скорше поїду, зараз обід поїду. Скутером, тут є заїзд собі, тут люкс, я скутером їздю. Приїду, подивлюся. Новий щир купили, що ти, Машка довольна. Такі піщурися на мене, нічого. Марічко, як бульчка не буде вдома, буде Мар'яна їх. Я поїхала до колі. Так? Що? Будеш їхати кобилу? Що собі? Ще треба навчитися. Та де ти перше їхала? Ти то все лише за щіпки там. Добре. Зараз включимося через річку. От, через ту річку ми перше через Чорнову переїхали з Лощетами. То і Машка не знає води. Ні води, ні це не витко, такі річки не переїхала. А може колись боялася її.
легенда завів. А де раз пішла вже і все? Хоч пити пий. Хоч пити пий. Я так колись давав коням води. Вп'їла, не вп'їла. Напилася, пішла далі, поїхала. Але головне їхати. Не давати вдома, коли стає достатньо. Від такої води. Ми пливемо. Проти води тіщі було. Проти води, проти течії було аж рівно майже з підупками набиралося. О, зносить. О. Як воно? Він несе нас? Ну це вода буде. Красота. Тут у літі це? Менше води, мало води. Покотики. Але я сюди не їжджу, все одно все таки. Я їжджу сюди. Я через воду би не їжджу. Так, класно, класно. Нічого, що ці так за дофіри добре, що ходять. І до болота їх притискають, прилучують до капок, ні? Так. Я взагалі думав, що арія якась, ні? Ми думали, що вона така дуже якась така дикувата буде. А вона спершена. А вона взагалі йде. Так, першу, і в воду йде, та. І в болото йде взагалі. А легенда вже так трошки. Легенда трохи це. Але то так і Венера обминала, потім прийде. Вона вже біжет, ледве біжет, колега. Прома. Ай та. Ну це красота. Я так давно не їздив в фіру. Спокійно, це без приключень, кобила спокійна. Старша. Це не вчиш, не сіпаєш. Бойчик привик вчитися, молоде вчити. Ну та лінія, що в Румунії коні і фітеро. Лінія фітеро, то капець класно. Та то всі там коні такі, що. Там по висоті всі середні коні, ні? Так, 1,60-1,65. Та. Але широчезні такі, що. Мага, тобто так що це не любиш. Коні твої, ні? Так. Це великі ж. Тільки маємо. Красота, капець. Весна. Скоро йде, ні? Пантує. Так, не треба найти, ні? Ну. Ми вже зараз відключаємося, ще трошки піти. І вже що, покажемо вже і ще, як ми вже там привикнуті. Ну. Покажемо десь жовтим. Що кір коло хати буде? Буде? Ну, а що? Може, поможе дочекати на другий рік, будемо парувати кобили. Може, вже цього року, якщо Машка вже рабиться, покриємо жокером. То так і буде. Так? Ну. Вже заодно ну, будемо знати, зробимо зелеті, вона буде жирабна конем. Ні? Ні, не будемо зелеті рибати. Та не треба буде, якого зелеті. Ну, що Машці ще ось так. Ще раз, може хто собі, я вже казав там відео, але ще того відео не було, я вже друге знімав. Що Машку взяли, щоб це, для того, щоб вчити, ну, будемо пробувати десь під осінь, кінець літа, молодих вчити лошаців. І будемо, ну, може попробують джокера з нею запрести, але я тут мало вірю в це, але може. Десь шотрів треба буде, то таку роботу добре. Ти будуть двоє їхати, як спаруються ти. Та я як Машку би туди відгонив до них, то я веді фіру з собою, так фіру би поїхав, там фіру би лишив. Лишив, ну. Лишу шлюю би забрав цю нову піочку. На другий день приїхав ні коліс, ні фіра. Я думаю, що ніхто би не купив. Але всякий може бути. Фіру би там лишив. Ні, колеса точно нікому не треба. Стоїмуть? Ні. Це не нові колеса. А фіру не металолом можуть порізати. Та я зразу на металолом подзвоню, якби фіру здали, то дзвонять мені Мішку, сказати. Міша буде, буде фіру привозити, зразу дзвонять. То Бойчикова буде. Добре. До нових зустрічей.
Ройдус. А то я не матких, не? Тут... Тут жахти просто. Який роботяга росте. Ну і то теж. Зараз з того боку. Це тут кусочок не хіленький, ви два замучитеся ходити кругами. Ти знаєш, що Маша пустили трошки пасти. Так. Віддихнула, а зараз він на голові, а потім закаткує в нього. Не? Він катка може бути. Скажи, я пустив, так? Та ти розказуєш зараз. Встанеш? Зато як підтягнетеся два. Той город краще. Это? Ну, блядь. Я лише піду і все, я пішла додому. Джо, він предлагає тобі пайку урвати. А порубок. Дивіться, я вже дивлюся.
по ним ходжу. Зараз паркувати буду маску. Тут сіду, там вже... А тут є що ходити, ва? Ну, дай ж таки так сіду. А він робота не боїться, як коли він зманить, а? Що ми зняли відео, як він пігнув копка, ми впалили масло. І я удалив, звичайно удаляв ті старі відео. Є, знімемо там. Ми там копчик нормально впалили. Він пігнув, а? Ну. Цей бік тут, де наш город був, тут набагато кращий бік. Ну. А там самий пирі. То я коло вас уже теж задихалася. Так, Вася сіяв, Джокер волочив, та? Я сіяв, а Машка каткує. А Машка каткує, та? Ну я так і сказала. Ми відогнали носити. Машку туди трошки вігнали по пастині. Так, тепер забрали. Вони відвіснули, Джокером робили. Це все Джокер заграло. А тепер каткуємо далі Машку. Вже дощ капає. Джокер побігав тут з Васю добре. Та ні разу не віснув. Він як це почав галувати, так скінчив і не разу це. Дощ капнув? Одяг треба бігти. Ні разу не гагає. Бігти це. Ні разу не відпитав. І ти коло нього ні, так? Ну, ай тобі. Йома. Що ти пес гавкає? А? Що ті пси гавкають? Ти джес? Джесіка навіть гавкає. Що там, може, хтось прийшов? Може, прийшов, то нікого вдома нема. Ні, я такою йду трошки. Іду трохи за вам. Але воно добре дивися, декотрі грудки добре розбиває. А тут буде люцерка, ва? Буде тут люцерка? А то треба люцерку так каткувати? Люцерку так треба каткувати?
церкву так треба каткувати? Так. Ага. А як тут? Ну, то я питаюся. Церкву нам давно. Давно можна каткувати. Церкву треба, чи така груша. Вона туди файно зійде. Траву треба. Скільки то кілограм пішло насіння? Насіння? Ну. Так? Так. Ти не видел, ти не видів, що Васю теж підтрясався? Та ти казав, що ти будеш просто зараз сидіти. А не так то вийшло. Там захмарилося? Колеса ще каткував так, що без дихи. І коні не пустили. Просто воно там. Захмарилося все, що не зробили. Ну. Ви тут докатковуєте, я біжу, одяг познімаю. Докатковуйте мене скачати, блядь. Я на кінець прийду, коли вже... Ти зараз трохи ти будеш, я тут дам пару. Вам не нащо? А? Не нащо. Та приток, видиш, ти сидиш, та й декотрі грудки розбиваються. Я якби сіла, то нічого би не дала. Я як пушиночка. Все, працюйте, працюйте, я побігла. Зараз буду. Ну, ти тут розробив фест. Кажу, ти тут розробив фест. Та Ясик ще годину тому принесла, поклала тут. А я викину, як можна. Ну та ти їхав, я поклала, ти пішла. А як я можна? Ну та то ж витко Ясик, а див, Мікі Маус стоїть годину вже. Витко Ясик, я не Блять, задниця відпадає, а чого ти той старий кисне? Ну роки вечір. Вже один волос. У мене б'ється. Ні. Що це як-то? Принесеш мені ще куртку зараз, да? І два шнурки витюк. Треба їхати. А? Це хай їхати. Ну, так, скільки вже зробили, ні? Ну. Що, ти лише перше пішла? Щоб дощ не пішла. Та ліпше, я ще потім, якщо дощ не пішла, то ще не спорити. Тут файно розробилось. Я знаю, батько це. Постійно такий, що він. Він лишив. Потім розкрив скорше, потім легше. Та лишив чуть-чуть і потім лише перебивав. Так не трісло. Це так трісло буде. Та це Вася, тільки зробив на тому горі. Нормально, ні? Я кишки ти то про це. Задниці не чую, ребра не чую ні одного. Я думаю, як це Вася цим каткує, це нормально. Кинув мені цей тріс. Це нічого, раз на 100 років, лише куби це зійшло. Скільки літак ти не вигав? 30 кіля, то ще трошки замало це. Коли треба було, щоб добре, треба було 40 кілограмів. Тільки замало. Я зразу добре сів десь. А туди розрив, не стає, то треба було поїхати, не мав коли. Все спокійно було. Там кишка така, але так то... Я джокером це за пару минут зробив. Ви з джокером пробіглися тут? Вони так...
мене не видів, що я спала. Я зразу, ти як крикнув, ти її приніс. Та Настя де була? Так Настя лише приїхала. Я забув. Щось я не розвернувся скокше. Я хотів поперед без скокше мекше. А куртку яку принести? Я не знаю. Вона взагалі та ж на кінець травня, але від нас буде скоро. Яку куртку принести? Добре. Якби вона не впала. Ну, це що? Так, так. Тут дуже, дуже файно скалкувалося. Тут такі брели були. Тримаєшся? Настя хоче поїхати. Це маска. Дві ноги назад не клади. Вона каже, що за Наташка? Я кажу, та Машка. А, чи точно, що за Наташка? Йона. Що ти сіла? Може, ти її прив'язав? Ні, це того, що ти сіла. Я не знаю. Ти легонько, каже, най тату, стоя, тепер ти трошки каткуй. Я сама тут знаю. Махві. Тримайся добре. Так, всім до зустрічі, більше не будемо знімати, бо то дуже довго буде. Цих псів треба звідси переселяти. Я не знаю. Вже скільки років і коней кожен день вижуть і все одно. Та ці вишні дички, але на них вишні є, дрібненькі, але... Я думаю, що то хватить вже. Від межів. Зараз цей знімну кобочок і просто розрівняю, знаєш? Гай, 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 гай. Там запуталось. Яка, я. Ага.
Ну ты голова там. Бьем. Маричко, Маричко. Люби. Люби. А я где поставала? Встала, но я видела. Машуня, їж, їж, як тобі їсти не давали, їж. Вона так жадно пасе. Цілу ніч на пасовиську. Так, і цілу ніч була на пасовиську, лиш привели. Наші яйця травечка дужче подобається. Йдет, Литаня, я йому накосив. Це все треба позбирати. Головне пері, бо тут перію нема, то з країв пері. Ні, не треба вже вам. Та стрігне, бо тут дуже м'яконька земля. Ця Марічка. Їй можна, бо вона жеребна. Ти все, зараз позбираю ці бурні. То нема що дужче, бо то толочись. Так, я вже мала казати, але думаю, ще нічого не кажу. Зараз беруться граблі, це все згорнуть буріниці. То це буріни тут бо на краю, що ви нові повирівнювали, і того тут буріни є. Ну,
Йдемо садити, поки це ще не повисухало. Вона вже от-от буде мати, навіть на завтра може. Ну, то видно, що в неї вже там запало все. Так, 1 травня виходить ліхом. Така яма там уже. А гарники? Так. Та то й коза наша, та друга, десь вже скоро буде мати. А? Наша, та друга коза скоро буде мати, теж козенят. Видів, які в неї вімні? Так, ідемо засаджувати город. Ти її вигониш? Так, її зараз вигониш. Добре. Так, Машка заголувала. Чуєш, Машка заголувала, а Мар'яшка засадила. Макс! Мар'яна вже засадила грядку. Це все, що у нас города під сапу. Города, кусочок тут, я знаю. Скільки тут? Два сотки? Як на дачі. Так, Макс! Так, нам вистає. Хватає, стає. То, що багабулю цього року, як, ну, того року купував. Ще лишилось. Ну, на молоду ставало нам, а так, на зиму ми купили. 6 мішків. А моркву дотепер ще є. А бурочка червона. То ще треба роздавали. Так, я йду косити зараз це все. Макс! Ще треба віддати, бо то пропаде. Там буде йду по косю, трави такі капець. Вишні цвітуть, черешенька молода зацвіла. Макс! Ще на розсаду лишилось там і ягоди там маєш досадити, чи так? Ще два рядочки ягодів поклали, ще може 4 рядочки, ти все. Так, файно. Мені тут ніякого капець, я таке ледо кобилу взяв. Тут ми ніколи не галували, все вручну розбивали, ні? А я думаю, що я рішив одну взяв, в яких там борони прикидані, все. Ми то ламом одну борону в яких. Борону. А, ще маю поле посіяти. Тут, там люцерку я посіяв, вже показував. Бог поможе, вже скоро зійде, 6 тижнів. Ще маю поле 10 соток, там віорит, після кукурудзів. І теж посію вес, певне, на пашу, але може і люцерку вже кину заодно. Там далеко їздити косити, але... Що зробиш? Все? Кобила пасеса, кобила ледо день, це вже реби, може на завтра, не знаю. Мені так виглядає, що. Джокера теж вігнав до неї трохи. Лошиці пасуть, ви виділи, де далеко ми відвели. Іду я приберуся тут, повивозю траву і йду косити. І коням накосив вже, на завтра, завтра неділя. Можливо, завтра поїду до Петра. Город на селі. Колись робили по 20, по 30, по пів гектара. Тепер 2-3 сотки. Все. Дехто робить, що йде тепер по 2-3 гектара. Ми то все решту позасівали. Красота. Возьми камеру, йдеш до хати. Дивиться все косити. Ще косаку купив, у мене щось та здохла китайська. Але що здохло, воно вже 7 чи та де більше років. Скільки так косака десь у нас зелена була? Десь 7 чи більше, певно. Буду зараз нову обкатувати. Я маю газону і маю це тепер моту купив. То цього року у нас всі косарки пішли. Та все нові покупували. Добре. А, коза одна вкотилася, потім а то вже показує. Зараз друга на підході. Зараз друга вкотиться. Я буду розбирати цей гет, на весін вже валиться. Цю стару стодолу теж плануємо розбирати. Тут навіси на сіно зробити. Граждани, доробити гражду цю.
Якось так. Сказав, що покос. До косити покосив. Покошено. Але ж треба ще малинник. Пополоти. Прополоти на другий тиждень. Про жінку пропол. А, сідують псів відчистити. Думаю, що я забув? Джокера хотів показати, але це вже буде дуже довга серія. Певно, що в другій серії. Покажу вам Джокера. Я вже казав, що було відео з Джокером. Я ще перед Великоднем зняв, як він копка кігав. Я там палив копка нову. Я случайно відео. Обідно.